Шановні бориспільці, нині Україна увійшла в непростий період передвиборчих перегонів до місцевих органів влади. Від їх результату великою мірою залежатиме те, чи буде наша держава надалі рухатися шляхом політичної стабільності, економічних реформ, посилення соціального захисту населення, або місцева влада знову опиниться в суцільному хаосі, а країна вирушить шляхом занепаду, яким вона йшла впродовж останніх років. Люди повірили партії регіонів, коли віддали свої голоси на президентських виборах за її лідера, підтримавши його передвиборчу програму «Україна для людей». Наша партійна організація висуває діючого міського голову Анатолія Соловйовича Федорчука кандидатом на посаду міського голови на новий п'ятирічний термін. Програма, з якої йде на вибори Федорчук Анатолій Соловйович, це і наша програма, і новообрані депутати від партії регіонів будуть всебічно сприяти втіленню її в життя. Ми прагнемо створити в міській раді команду однодумців, що дозволить ефективно вирішувати наболілі проблеми нашого міста та його мешканців. Водночас ми прагнутимемо забезпечити роботу всіх гілок міської влади на виконання державної програми «Будуємо нову країну». З цією метою будемо домагатись створення сприятливих умов для залучення інвестицій, забезпечення швидких і прозорих дозвільних процедур для малого і середнього бізнесу, створення сприятливих умов для його розвитку. Домогтися, щоб протягом 5 років всі дороги міста мали тверде покриття. Пріоритетними вважаємо проведення робіт по будівництву тротуарів та освітлення по вулицях міста. Реалізувати програму щодо запобігання підтоплення окремих мікрорайонів міста. Ми продовжимо будівництво бюветів якісної питної води з тим, щоб за 5 років відкрити їх в усіх мікрорайонах міста. Ми впровадимо енергозберігаючі технології в інженерно-технічній системі міста. Сприятимемо заміні інженерних комунікацій та проведенню ремонтів житлових будинків, які здані в експлуатацію до 1989 року. Вирішимо питання будівництва нової школи на 1200 міст. Розробимо і здійснимо програму муніципального житла для працівників бюджетної сфери. Завершимо будівництво патологоанатомічного корпусу та розпочнемо будівництво нових лікувальних корпусів Бориспільської ЦРЛ. Оновимо автопарк машин швидкої медичної допомоги, сприятимемо створенню центрів сімейної медицини в мікрорайонах міста. Проведемо реконструкцію будинку культури в мікрорайоні Ясний. Реконструюємо стадіон біля школи лінгвістики, облаштуємо дитячими та спортивними майданчиками місця біля багатоповерхових будинків та в приватному секторі. Проведемо паспортизацію зелених населень місті, визначимо та затвердимо межі парків та зелених зон. Проведемо роботи по очищенню природних водойм і створення на їх базі зон відпочинку. Забезпечимо реалізацію програми «Доступне житло» для молоді міста. Розробимо і здійснимо програму «Шкільний автобус» з метою безперебійного, безпечного, безкоштовного підвозу дітей до школи. Посилимо боротьбу зі злочинністю та правопорушеннями, організуємо її з залученням громадських організацій щодо патрулювання вулиць та місць масового перебування жителів. Створимо бібліотеку на електронних носіях, сприятимемо створенню в місті виставкового мистецького комплексу, а також сприятимемо підвищенню ролі вуличних та будинкових комітетів у вирішенні проблем громади, забезпечимо безперешкодну діяльність засобів масової інформації, прозорість роботи органів державної влади. Дякую за увагу.